Ремонт доріг суцільним методом стартував у Хмельницькому. Сезон розпочали з вулиці Степана Бандери. Планували трохи раніше, звичайно, почати ремонт суцільним методом, але вже майже місяць погодні умови не дозволяють це робити. Тому фактично тільки от зараз починаємо. І перший об'єкт – це вулиця Степана Бандери, від проспекту Миру до вулиці Озерної. Скажімо так, він в дуже поганому стані. Я думаю, що це перший об'єкт, який ми максимально швидко і оперативно зробимо, як тільки дозволить погода. Роботи на ділянці від проспекту Миру до Озерної почали минулого тижня з демонтажу старих бордюрів. Подекуди уже встановлюють нові бортові камені. Поставимо бордюри, тоді фрези роблять, знімають, перебивають, тоді трамбують, і тоді підготовка. Ще ця сторона бордюрів, ще та вся. Тут ще до асфальту не так дуже і близько, ще буде. У цьому році на Степана Бандери понад 27 тисяч квадратних метрів дороги відремонтують суцільним методом. Це щось трішки краще, ніж поточний звичайний ямковий, тому що в ході поточного ми не можемо вирівнювати профіль самої дороги, тобто якщо якась хвилястість, напливи, вони залишаються. Окрім того, ми усуваємо будь-які стики старі, які починають викришуватися, якісь тріщинки, десь ми вирівнюємо борт, загалом маємо нове рівне покриття. Дороги відремонтовані таким способом, що найменше 3 роки будуть у відмінному стані, каже Василь Новачок. Окрім Степана Бандери, суцільним методом цього року відремонтують Вайсера, частину Подільської від Соборної до Кам'янецької, Старокостянтинівське шосе від Зарічанської до Прибузької, вулицю Шевченка від Старокостянтинівського шосе до Горького. Роботи запланували багато. Всі об'єкти, вони дуже важливі з точки зору дорожньої інфраструктури. По всіх них їздить величезна кількість автомобільного транспорту, громадського транспорту, тролейбуси. Всі об'єкти надзвичайно важливі для покращення дорожньої мережі. Взагалі ми запланували до кінця серпня, початку вересня всі об'єкти зробити. Усі роботи здійснюватиме один підрядник – ШБУ номер 56 міста Хмельницького. Саме він виграв тендер. Здається, ми підписали на 44 мільйони. Тобто був тендер, було зразу, здається, 49 мільйонів. В ході торгів ми знизили ціну майже на 6 мільйонів. За якістю ремонт суцільним методом гірший за капітальний, але в рази кращий за звичайний поточний і набагато дешевший. Починаючи з позаминулого року, у місті таким способом відремонтували кілька десятків об'єктів, технологія себе виправдала. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Ірина Митюк. Новини міста.